Не Леніна через закон, не Пасхаліна через нерозуміння. У селі Носачі відмовилися називати вулицю іменем Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна. Рідні кажуть, людей залякали вартісною зміною документів. У жителів пояснення інше. Та своє небажання не приховують. У чому причина людського спротиву, дізнавалася Ірина Малюкова. Лютого 2014-го. Початок найзапекліших протистоянь на Майдані. Саме цього дня Юрій пішов туди шукати правду. Увечері отримав 4 кулі в спину. Врятувати чоловіка не змогли. А це центральна вулиця Носачева Леніна. Саме її депутати Смілянського району запропонували назвати іменем Юрія Пасхаліна – Героя Небесної Сотні та уроженця села. Та люди, переповідає матір Юрія, запротестували. На похоронах були всі, плакали, все. Зараз я не знаю, що сталося з людьми. Найбільше, каже, боялися вартісної заміни документів. Про це носачівцям, мовляв, розказали вже місцеві владці. Хоча насправді, за законом, жодних документів переоформляти негайно і вартісно не потрібно. По-перше, що треба було зробити? Спитати мене, я хочу цього чи не хочу? І треба мені оці лишні переживання чи не треба? Ні, тут так, запустили депутатів і пішли розказувати, що це ж дорого буде документи переробляти. А ви ж представте, у вас паї земельні, і це скільки грошей вам треба буде потеряти, щоб це переробити ті документи. Селяни кажуть, причин небажання насправді декілька. Серед них і вартісне переоформлення. Та не тільки. Та воно мені однаково. Ну ми привикли Леніна, то хай буде й Леніна. Але ж зараз закони це про декомунізацію, то все одно будуть перейменовувати. Ну, хай мені перейменовувати, то це воно документи треба міняти. Ми проти. А чому проти? Ну, того, що в нас своїх героїв тут багато, що не в Смілі живуть. Голова села пояснює, ніхто страшилок про перейменування не розповідав. Владці провели опитування і за ним 400 жителів проти. Головна мотивація – Юрій не жив у селі. Свої тут кажуть лише його батьки. Та у всіх зведеннях про загиблого пишуть носачів. Не родився в нас, не вчився в нас і не проживав у нас. Просто мати, вихідець із нашого села, тут проживала в нас у селі бабушка і дідушка. І коли стало питання його поховання, то сільська рада дала дозвіл на поховання в нас у селі, мотивуючи тим, що дитина, крім матері, буде нікому не потрібна. Носачівська Леніна напередодні отримала назву «Центральна». Налагоджувати перейменувальну справедливість узялися вже владці Смілянські. Там вулицю, де жив Юрій, розділили надвоє і частину найменували його прізвищем. Рішення ухвалили одноголосно. Хто за дану пропозицію? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Хотіли, щоб повісити пам'ятну табличку на будинок, у якому мешкав герой. Та й тут сусіди дають відкоша. Мовляв, їм погрожували невідомі. Вроді би підходили до нього вечором, напередодні цього, якісь там, як він сказав, наріки, та казали, оце встановлять, та ми перві закидаємо яйцями її цю дошку. Хоча я не знаю, хто откуда знав про цю дошку, бо мені тільки в той день позвонили, спитали, чи ми не проти. Попри все, повідомляють владці, дошку встановили, а в разі агресивних дій невідомих обіцяють ремонтувати все за кошти бюджету. Я взяв повну відповідальність на себе, як міський голова, і сказав, будемо склити вікна, будемо шукати цих негідників. Рідних це не дуже тішить. Пояснюють, нині вони хочуть не матеріального розуміння, а людського. Хочеться спокою. Саме більше мені хочеться спокою. Я вже просто цього всього, знаєте, напора не видержую. І з тими вулицями, з тими табличками. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Віка Новини.